Так, всім привіт. Сьогодні 24 сентября 2024 рік. Ось ця вирубка, я тут ходив. Я там розказував, на цій вирубці я стояв, обідав, приїхали тайці звідси, розвернулись і поїхали. Після того я 2 дні перебирав, день шукав по тих. Ну я надіявся, що вони сюди після мене не заїдуть. Хер там, заїхали, вичесали. Оце після них по всій вирубці. Де в палках, в ямках таких, між камнях, ну то, що там нереально, тільки можна чесалкою достати, ребенку там ніяк. Все, за 2 часа оце назбирав, ну тут 15, плюс-мінус 17 кілограм, 20 не буде кілограм, навіть 10 кілограм в час не виходить після тайців. Так, назначена дата вже мого відбиття. Їду додому, я так планую, неділя, понеділок, вівторок, 29, 30, 1, в оцих 3 днях ще подивлюся, ще в мене там днів, чи це міст 5, мабуть, що я провірю, якщо вже і там нічого немає, ну ось я планую ці 2 дні ще попровіряти, сьогодні вівторок, завтра середа і четвер, якщо дасть погода, бо там дощ показує, і четвер пособирати. Ну, навіть якщо в дощ, то я пособираю ось таку з черничкою напополам. Сьогодні повезу і здам, бо вчора деревина не була на місці. Там лісок такий, може, кілограм 50 буде в тому ліску. Де там тайці, не... вони там були, ну пропустили, оставили. Ну, я сподіваюся, що там вже туди ніхто не піде. Що день пособираю ще там з черничкою в останній день, бо деревела приймає вже у, я так поняв, вівторок, п'ятниця і неділя. 3 рази в тиждень вже їздять. І так що, хто бажає їхати зі мною додому, дзвоніть, пишіть. Лижі гострю. Всім удачі, всім пока. Звісно, вже упали. Нема того вже джекпота, нема вже того збору. Ну, що я хочу сказати. Тут останню ягодку собирав, вона вже тут така полуводяна. Десь я бачив. Ну так прижимаєш, вона ще держиться. Така типа стеклянувата була. Ну коротше, останні дні збору та і все. Кстати, тайці живуть в зоопаркі між Кіта і Кисалакті. Там є кемпінг такий. 26, по-моєму, домиків. Коротше, 200 чоловік їх там живе. Плюс VIP-доміки. І живуть вони з 1 сентября по, ну, тобто місяць, по 30 сентября. 30-го вони переїжджають. Не знаю куди. Може, на південь, на север, Бог його знає, не знаю. Бо там мені розказувала, кстати, Даша, привіт. Розказувала Даша, яка там робить, і яка з ними там пересікалася, знає їхню обстановку. Так що такі. Єлена Думанська, тобі дуже привіт. Ти там розказувала, що я тут зовсім один, тайців нема, українців нема, воля, роздоля, хер там. Я спішив, збив, я знав, що тайці сюди приїдуть, я знав, ну там от Акселя, де я робив на морожки, от Акселя в дощі були 150 тайців приїхати, може це і вони, кстати, не знаю, то це. Я знав, що діло пахне керосином і старався по максимуму собирати ті міста, де я бачив жир, де я бачив джекпот, де я бачив залито, а де все таке мілоч, я його переступав і оставляв на потім. Ну, в общем, це в цілому я годом цим довольний. Морожка нормально, черніка так собі, брусніка супер. Клюква не буду собирати, виберу день, там чисто попробую, там так ото, не знаю, може якесь відеречко соберу, там де я бачив, де я знаю болоця, а так шукати не буду. І то, якщо буде время, якщо брусніка раніше я побіжаю всі міста і буде свободне время, тоді вийду на клюкву і попробую позбирати. А так, вже все, не планую. Всім удачі, всім пока. Попутчиків Терватуола, велком, добро пожаловать в путь, хто хоче. Всім пока.